Справа в тому, що напередодні візиту ревізорів Кривий Ріг в центрі міста почалась підготовча робота по відновленню видобутку руди відкритим типом, яку дуже хотіли подарувати пану Караманцу його друзі із столиці. Але Гнилькули були рішуче проти і хотіли свою долю від цього. Щоб пояснити Гнилькулам, що вони і так мають значний прибуток в Кривому Розі, до міста приїхали перевіряючі із Києва та знайшли. Дуже легко знайшли схеми мародерства на 27 мільярдів гривень. Через це міський голова Павлов після розмови з Гнилькулом вкоротив собі віку, бо частина з вкрадених мільярдів була за підписом саме Павлова. Далі вибір був такий: або мафія Гнилькулів дає зелене світло Карманцу, дозволяємо заробляти на кар'єрі в центрі міста та називає одну з вулиць на честь його негідника татка, або у Києві дадуть хід тим знахідкам на 27 мільярдів, які розкрила перевірка. І тоді Гнилькулам буде непереливки.